Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ось такі красиві рулети з маком. Хоча правильніше їх було б назвати завиванці з маком. Робити їх дуже просто, дуже легко. Отже, для тіста нам потрібно 350 мл теплого молока. Тісто я роблю в хлібопічці, тому й кажу, що рецепт дуже легкий. – 350 мл. Додаємо 2-3 столові ложки олії, можна масло замінити, грам 30-40. Одна чайна ложка солі, 5 чайних ложок цукру, ванілін для запаху. І додаємо 550 г муки. Щодо муки, вона буває різна, тому треба буде потім дивитися на консистенцію тіста. І 1 чайна ложка сухих дріжджів. Я використовую львівські. Швидкодіючі. Отже, програма тісто робить в мене тісто десь 1,5 години. Після цього я ще залишаю його там десь хвилин на 20, щоб воно там ще трошки підійшло. Отримане тісто я дістаю, трішки вимішую і ділю на 2 рівні половини, тому що в мене якраз 2 форми для таких рулетів. Можна випікати на звичайному декові, просто вони будуть більш ширшими. Отже, розкачуємо тісто в прямокутник. Для начинки я купую готову макову начинку, так як у нас легкий рецепт. Половину макової начинки розміщуємо на першу половину тіста. Найзручніше розмастити мак ножем, як на мене. Розмащуємо рівненько. Ні цукру, нічого додаткового сюди більше не потрібно. Макова начинка сама по собі має вже все необхідне. Ну і тепер, починаючи з вущого краю, скручуємо рулет. Можна його і так запікати, але мені більше подобається, коли він має вигляд ось такий красивий, де видно мак всередині. Отже, защіпуємо края, щоб вони нам не розпадалися потім. І акуратно ножем розрізаємо наш рулет навпіл, так, щоб залишився нерозрізаний край. А потім завиваємо одну половинку навколо іншої. Ось такий він гарненький виходить. Так можна готувати з будь-якою начинкою. Ну, краще, якщо начинка помітна. Можна корицю з цукром і маслом, теж дуже гарно виходить. Форми в мене хлібні. Так, і так само робимо з іншою половиною тіста. Вирішила вставити повторити, щоб було краще видно. Поправляємо тісто, щоб краї не залишились без маку, якщо то їх потрібно трошки підвернути. І ставимо в духовку, щоб зійшли. Я бризкаю водою, при цьому в мене вологості. І випікаємо десь, сходить тісто десь приблизно хвилин 20, а потім випікаємо десь хвилин 25-30 до готовності. Змазувати ні яйцем, нічим не потрібно, тому що начинка виконує цю функцію. Ось такі вони гарненькі виходять. Розріз у них не такий, як у рулета, а ось такої неправильної форми. Дуже смачні, запашні, дуже гарно йдуть до чаю. Підписуємось, дякую за лайк, смачного!